Юлію Тимошенко так і не доправили до Києва на засідання Печерського суду у справі щодо вбивства Євгена Щербаня. Про те, що екс-прем'єр вимагає від керівництва Качанівської колонії забезпечити її участь в процесі, напередодні заявляв захисник Сергій Власенко. Через нього Тимошенко знову запросила до лікарні ЗМІ проконтролювати цей процес. Екс-прем'єр запевняє, вона прагне взяти участь в засіданні, але тюремники їй в цьому перешкоджають. Сьогодні зранку біля лікарні Укрзалізниці вже чергував підготовлений для етапування кортеж. Автівки простояли на подвір'ї до початку четвертої, а потім поїхали ні з чим. Засідання Печерського суду було призначено на 16-ту годину. Але чому Тимошенко так і не доправили до Києва, тюремники на камеру не коментують. Натомість на офіційному сайті пенітенціарної служби повідомляють, що запропонували їй взяти участь у засіданні за допомогою відеоконференції та навіть оприлюднили відео, підготовлене спеціально для цього кімнати з обладнаним ліжком, телевізором і мікрофонами. Цілий день тюремники чекали відповіді на цю пропозицію. Пізніше ж на тому ж самому сайті з'явилося повідомлення про те, що Тимошенко нібито сама відмовилася їхати. Інформуємо, що засуджена категорично відмовилася від пропозиції лікарів ЦКЛ щодо виписки з лікарні, яка була вже не вперше озвучена засудженій Юлії Тимошенко у зв'язку з запитом керівництва колонії. Відповідно, від етапування засуджена також відмовилась. Тим часом в Києві слідчий суддя Царевич задовільнила клопотання захисників Тимошенко та перенесла допит свідка Петра Кириченка на 26 квітня. При цьому харківські тюремники зазначають, співробітники колонії не будуть етапувати екс-прем'єра примусово та чекатимуть на її згоду. Світлана Сірик, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості.